Кандидат, який набирає найбільше голосів загалом по країні, виграє всенародне голосування. Але президента США обирають іншим способом. Коли батьки-засновники нації започаткували колегію вибірників у 1787 році, вони хотіли збалансувати владу між штатами та запобігти обранню негідних кандидатів. Колегію вибірників заснували як компроміс, як буфер між періодом виборів та призначенням президента. Колегія вибірників наразі нараховує 538 вибірників, розподілених між усіма 50 штатами Америки відповідно до розміру їхніх делегацій до Конгресу, які у свою чергу базуються переважно на численності населення. У Каліфорнії, наприклад, 54 вибірника, тоді як у малонаселеному Вайомінг лише 3. Щоб стати президентом, кандидату потрібно набрати принаймні 270 голосів колегії вибірників. У 48 штатах та столиці США діє система «переможець бере все», коли номінанту у президенти із найбільшою кількістю голосів у цьому штаті йдуть усі голоси вибірників. Два штати – Мейн і Небраска – розподіляють частину голосів вибірників за кандидата, який набрав найбільшу кількість голосів у кожному конгресовому окрузі, тому результат може бути поділений. Всенародний підрахунок голосів не має значення у визначенні президента. Президентом можна стати навіть з меншою кількістю голосів, ніж в опонента. В історії США так ставалося 5 разів. Дональд Трамп став президентом у 2016 році, незважаючи на те, що отримав на 2,9 мільйона голосів менше, ніж Гіларі Клінтон. Джордж Буш переміг у 2000 році, незважаючи на те, що мав на 540 тисяч голосів менше, ніж Ел Гор. Процес непрямих виборів у США часто ставиться під сумнів. Відомо про понад 700 пропозицій скасувати чи реформувати колегію вибірників, але жодна не мала успіху. Ймовірно, вже незадовго після дня виборів буде відомо ім'я переможця, але вибірники з кожного штату офіційно голосують лише у грудні. Хоча процес для колегії вибірників прописаний у Конституції, у ньому не сказано, що вибірники повинні голосувати відповідно до вибору мешканців штату. Це залишається на розсуд штатів. В історії США 90 вибірників голосували за іншого кандидата в президенти, ніж проголосували їхні штати. Щоправда, лише один з них проголосував за кандидата від партії, яка програла на виборах. Це ніколи не змінювало хід виборів, але це підкреслює непередбачуваність виборчої системи США.